Борщ із сушеними фруктами – страва, притаманна жителям південної частини області, розповідає шеф-кухар одного з хмельницьких ресторанів Михайло Яровий. Готує він борщ із копченою грушею. Його особливості – це того, що він готується на квасі. Тобто буряк попередньо заквашується, кваситься він 3-4 доби. Всі інгредієнти ми будемо нарізати кубиком. Картопля вариться на попередньо підготовленому курячому бульйоні. Закинаємо картоплю і варимо. Паралельно підготуємо наш буряк і поставимо його тушкувати в квасі. Ми зробимо так, що буряк буде більш насичений, тому що він буде протушкований в своєму квасі. Капусту. Квасолю. От наша картопля, вона вже готова, ми додаємо наш квашений буряк. Так тільки він закипить, зразу його відставляємо. Наш борщ готовий на квасі з яловичою щукою і крем-сиром з козього молока. Інгредієнти в готовому борщі, каже шеф-кухар, мають бути злегка твердими. Наступний рецепт борщу – із села Вербка Мурована на Ярмолинеччині. Його готує директорка Хмельницького обласного центру культури і мистецтв Майя Онищук. Розповідає, цей борщ готувала її бабуся. Він має бути густим та наваристим. Бабуля у нас любила гостей, любила пригощати. Вона надзвичайно гостинна була, і в неї були свої унікальні придумані рецепти. У мене бабця завжди нарізала буряк. Я, чесно кажучи, вже знаєте, як кожне покоління додає чогось своє і прилаштовує до своєї сім'ї, я люблю борщ більш густіший. І тому я буряк натираю. У нас великими такими кубиками нарізають картоплю, реберця або кусочок. Все, що у вас є, м'ясо обов'язково має в воді поплавати. Поплавати, відпочити, випустити лишні, зайве, що залишилося. От, і далі я варю бульйон. Це молоденька капуста, вона довго варитись не буде. Я нарізаю дрібно чесничок. Ми його зараз перетремо з шкварками. Шкварки мають бути шкварками, не мають бути, мають мати гарний колір і досить прожарені. Кріп. Додаємо кріп. Чуть-чуть додаю перцю чорного. От я чуть-чуть додаю за смаком оцет. Чуть-чуть. Думаю, сьогодні досить непогано. Він не дуже жирний, чесно скажу, він не дуже не такий масний. От, він середній. Середній, що ми зараз додаємо сметанки, візьмемо чорненького хлібця. Загалом, каже Майя Онищук, працівники Центру культури і мистецтв зібрали з Хмельниччини 12 унікальних рецептів борщу. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.